Доброго дня, університетська родина! З вами новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. І хоч 8 березня вже минуло, та ми хочемо подякувати нашим хлопцям за теплі вітання. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся розподіл випускників 2019 року. 15 березня 2019 року в університеті відбувся персональний розподіл випускників 2019 року для подальшого проходження служби в органах та підрозділах Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Цього року в університеті завершують навчання 175 молодих фахівців, серед яких 35 магістрів та 140 бакалаврів. Комісію з проведення розподілу очолив заступник директора департаменту персоналу Кондауров Ярослав Володимирович. До її складу також увійшли ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності професор Мирослав Коваль та понад 20 представників обласних управлінь та структурних підрозділів ДСНС України. За результатами комісії усім випускникам визначили місця подальшого проходження служби. Максимально були враховані їхні побажання, зважаючи на показники у навчанні, сімейний стан, а також особлива увага була приділена працевлаштуванню випускників-сиріт та випускників, які одружені. Члени комісії побажали випускникам успіху у завершенні навчання та після випуску розпочати виконання службових обов'язків, щоб втілити набуті знання в університеті у своїй практичній діяльності. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відкрилися курси англійської мови. Започатковано курс вивчення англійської мови для здобувачів вищої освіти університету. Протягом весняного семестру учасники програми зможуть безкоштовно покращити свій рівень іноземної мови. Заняття проводяться двічі на тиждень у сучасних лабораторіях. Курс передбачає використання комунікативних підходів, інтерактивної методики вивчення мови, роботу з онлайн-завданнями, залучення до освітнього процесу музики, фільмів та ігор, до усього, що необхідне для швидкого, цікавого і ефективного опанування мови. В Центрі культури та мистецтв університету відбувся кубок Львівського державного університету безпеки життєдіяльності з КВН. 12 березня в Центрі культури та мистецтв університету відбувся Кубок ЛДУБЖД з КВН. У цій грі зійшлись у гумористичному поєдинку дуже різні колективи з усіх навчально-наукових інститутів університету. 9 команд, як студентські, так і курсантські, продемонстрували неймовірне почуття гумору. Команда КВН 4-го курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту стала справжнім відкриттям Кубку. Хлопці досить потужно йшли усі три конкурси – візитка, біатлон та розминка, застосовуючи стиль реперського гумору та завоювали глядацьку прихильність. Отож, за підсумками гумористичних змагань, перемогу здобула команда КВН 4-го курсу навчально-наукового інституту цивільного захисту, друге місце – курсанти 4-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки з відривом у півбала. А третє почесне місце здобули курсанти 1-го курсу навчально-наукового інституту пожежної та техногенної безпеки. Кожна команда була нагороджена цінними подарунками та кубком переможця від Ради курсантського та студентського самоврядування. З вами були новини Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Радійте сонечку, адже тепер можна забути про светри та рукавички. Посміхайтесь, гарного настрою вам цієї весни!